Андрій Заблоцький з нами на зв'язку. Ну, зрозуміло, яке питання найосновніше. Ви як голова Державного агентства лісових ресурсів України. Чи вважаєте, що власне те, що триває вирубка лісів, і ми бачили заяву ІКЕА, ми бачимо і чуємо висновки багатьох експертів, що якби так не вирубувалися ліси, такого лиха могло би і не статися. Ваша експертна думка з цього приводу? Доброго дня, студія. Ви знаєте, це питання задають останні три дні майже кожну хвилину, власне. Це логічно. Тут потрібно розділити дві речі. Перше, треба сказати і чітко розуміти, що за останні три дні в Карпатах випало опадів на два місяці. І очевидно, що ліси не здатні вібрати в себе всю ту вологу, яка прийшла у вигляді опадів. І безумовно, що ліси – це не дамба для запобігання паводків, це не дамба для утримання води. В лісів є певні обмеження, певні, власне, їх властивості, які дозволяють в себе вбирати воду. Ну, для прикладу, можу сказати, що ліси в середньому до 10-15% опадів можуть в себе вібрати. Після цього вони, власне, не здатні вбирати воду, і вона далі стікає по горам в річки. І вже далі виникає питання, а чи дійсно річки були належним чином підготовлені, чи дійсно інфраструктура була готова до того, щоб приймати таку кількість води. Після повені 2008 року фахівці українські та міжнародні, зокрема, зробили ґрунтовне дослідження з розрахунками, які підтвердили, що наслідками повені в Карпатах в першу чергу була значна кількість опадів, а також зміна клімату. Фактори вирубки лісів, які також досліджувалися, до речі, вони були поставлені на 7-8 місце в списку, і, власне, це чітко підтвердили розрахунки. Тому, коли експерти кажуть, що в нас паводки виключно з-за того, що в нас вирубують ліси, це не достовірна інформація. Ще хочу сказати, що, дозвольте буквально одну тезу, що якщо ви подивитесь на наших сусідів в країні Східної Європи, на Сербію, на Боснію-Герцеговину, на Словаччину, в них також дуже високий рівень води зараз в річках і, власне, ті паводки, які мають місце. І тут, ну, тут безумовно треба сказати про те, що в цих країнах рівень ведення лісового господарства, він, ну, потрібно визнати, він є вищим, ніж в Україні. Але тим не менш, паводки мають місце. Я сьогодні буквально спілкувався з колегами з Івано-Франківського інституту нашого, які мені надали останні інформації, що, власне, за оці 3-4 дні останні випало опадів майже на 3-місячної норми. Пане Андрію, це ми почули, що випало багато дощів, зрозуміло, але ви ж не будете заперечувати той факт, що ліси в Карпатах вирубують незаконно. Про це є десятки журналістських розслідувань, про це говорять міжнародні організації. Ми, власне, вас питаємо про те, що робить ваше агентство лісового господарства, щоб якось цьому запобігти, і чи вважаєте ви це проблемою. Але давайте Микола Княжицький вас запитає, а ви разом будете відповідати. Дякую. Загалом я вже говорив в цій програмі, я погоджуюсь з вами, що очевидно вирубки не є основною причиною цієї катастрофи. Хоча, звичайно, коли ці вирублені ліси, як ми говорили, коли їх несе рікою і вони знищують будівлі або мости, після того, як їх покидали десь там в потічках, то це відбувається. Але все ж таки, хотів вас запитати, от є така організація Дронаріум, ви знаєте їхні дослідження. BBC подавало це дослідження, і вони сказали, що за останній рік вирубки лісів зросли в 7 раз. Поясніть, будь ласка, чому так відбувається, чи це неправда, чи це правда, бо це та інформація, на яку посилаються дуже багато міжнародних агентств. Ну, я би тут розділив дещо цю інформацію. Чому? Тому що я прозвітував, я зайшов на посаду, власне, на початку цього року. Ми зробили аудит і ми підтвердили, що, власне, ми отримали галузю спадок із 2 мільярдами гривень боргу, із значними фінансовими порушеннями та невиплатою заробітної плати. І ми прозвітували, що дійсно за минулий рік рівень незаконних рубок зріс в 7 разів.
Що ми зробили за цей період? Ну, по-перше, завдяки певним заходам, зокрема посиленням рейдів, зокрема завдяки впровадженню системи електронного обліку деревини, коли ми, власне, вивели з тіні 27% ринку лісів, ми на сьогоднішній день досягли результату, що незаконні рубки зменшились на 46% за останні 5 місяців. Це по всій території України. Зокрема, були проведені близько 20 тисяч рейдів і 2,5 тисячі справ були передані до правоохоронних органів. На жаль, дуже низький рівень передачі цих справ до суду, близько 2-6%, це окрема проблема, яку ми завжди наголошуємо. Якщо повернутися, власне, до кількості рубок, тому що дуже часто в суспільстві кажуть, що є масові рубки, є там просто надзвичайно великих обсягах, то тут треба чітко зазначити наступне. Починаючи з 2016 року, обсяги рубок в Карпатах зменшились на 20%. Пан Синютко має ще репліку і запитання, так розумію. У мене запитання, тому що ви дуже добре оперуєте цифрами. Але в цих цифрах ви самі собі суперечите. Ви кажете про те, що випало двомісячна норма опадів. Буквально через одну хвилину ви вже кажете, що випала трьохмісячна норма опадів. Але мене не це зацікавило. Ви фактично підтвердили слова пана Миколи Княжицького, що за минулий рік при вашій владі кількість незаконних рубок зросла в 7 разів. І коли ви похвалилися про те, що зараз ви зменшили на 46%, то 46% – це умовно 0,5. Тобто в 7 разів зросли, потім на 0,5 понизили, і ви хочете, щоб хтось тішився, що в 6,5 разів зросла кількість незаконних рубок? Але в мене в іншому питання. Скажіть, будь ласка, єдиний в Україні, в принципі, найсильніший у Східній Європі розсадник по вирощуванні лісоматеріалів, який створений силами місцевих бюджетів Львівської області. Чому за рік часу, розуміючи, яка є проблема, ви копійочки не дали для того, щоб завершити цей проект? Ну, ось таке запитання. Ви знаєте, я хочу сказати, що з 2016 року державний бюджет майже припинив фінансування лісової галузі. Та при чому тут 2016 року? Ми місцевими ресурсами профінансували єдиний в Україні, один з найсильніших в Східній Європі, за сучасними, найкращими шведськими технологіями лісорозсадник. Чим будете вирощувати ліс? Знову ходити, кидати насіння буку, так як це було ще за бабці Австрії? Чому ні копійочки ви не дали з державного бюджету, щоб завершити ці речі? Скільки може місцевий бюджет Львівської області тягнути за всю Україну? Ви знаєте, дійсно ситуація складна з фінансуванням з державного бюджету, тому що після того, як з 2016 року припинили власне фінансування з державного бюджету і лісогосподарські підприємства самостійно за власний рахунок здійснювали протипожежне утримання, здійснювали власне будівництво доріг. Але безумовно, якщо ми маємо складну економічну ситуацію на міжнародних ринках, які, власне, надзвичайно сильно впало за останні 3 роки, очікувати на те, що підприємства зможуть отримувати більше коштів, які будуть направлятися, зокрема, на лісорозсадники, на сьогоднішній день не приходиться. Разом з цим, на сьогоднішній день вже затверджені плани по будівництву аналогічного розсадника в Донецькій області, на межі з Харківською областю, який буде діяти, власне, на східному напрямку і забезпечувати висадку лісів в східній частині України. Ще пан Цибалюк має запитання, і потім будемо далі рухатися ще пане до Закарпаття. Пане голово, все-таки я продовжу тему, яку розпочав Олег Синют. Це добре, що ви заклали на межі Донецької Харківської. Завершіть на Львівщині. Бо цей розсадник може забезпечити всю частину Карпат українців і експортувати продукцію. Завершіть, а не починайте те, що ще, вибачте, попередні не завершили. І давайте не відкривайте принцип 3 конвертів, бо ви все говорите про 16-й, ми вже знаємо. Давайте говорити про 20-й рік. У мене до вас фахове запитання. Ви знаєте, і мені про це відомо, як хворіє смерека.
Одна із причин, про яку казав Микола Княжицький, не тільки вирубки незаконні і чи законні, а саме те, що захаращені українські Карпати, сухостій падає, бо ваші підлеглі його не забирають, а смерека заражає інші насадження, перегороджують, хрестять, як кажуть, на гуцулах, і тоді ламаються мости і забирають хати. Чи є у вас програма щодо очищення Карпат від сухостою? Дякую. На сьогоднішній день, в 2019 році, в кінці були внесені зміни до закону про заборону суцільних рубок ялицево-букових насадженнях, які, власне, знаходяться на рівні 1100 метрів і вище. Це саме той, та зона, де формується найбільша кількість опадів, і, власне, які дозволяють проводити чистки масивів лісових, якщо там мають місце захаращеність або наслідки певних вітровалів і так далі. Тому ми це питання з наукової точки зору відпрацювали. Пане голово, ви даруйте, але ви не розумієте проблеми. Всихання лісів і санітарні рубки – це є зовсім різні речі. Я думаю, що дуже важливо, щоб ви приїхали на Прикарпаття, щоб фахівці, які роками по крупинці збирають цей досвід, науковці лісотехнічного вам це розказали. І я переконаний, що як ви фахівець дуже високого рівня, ви це зрозумієте і зумієте впровадити, і ця річ буде справді зрозумілою для центральних органів влади. Тому що будь-який гуцул знає, що всихання сосни сьогодні пришвидшилось. І це є дуже-дуже серйозна проблема, не менша, аніж вирубка, яка зросла за останній рік в 6,5 разів, за вашими словами.